Інформаційний день на телеканалі ТІВІ7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і до нашого етеру доєднується Олег Лісний, політичний експерт. Пане Олеже, доброго дня і слава Україні! Героям слава! Отож, сьогоднішній день традиційно присвятили ми саміту миру, глобальному саміту миру, який прийшов у Швейцарії 15 та 16 червня. Багато вже було інформації, багато читали, багато розповідали. Власне, хотілося б від вас вражень. Що основне виділили для себе? Ви знаєте, я знову же зайду трошки так з незвичного ракурсу. Для мене успіх те, що нехто Путін змушений був особисто виходити перед люди і розповідати, що в нього є свій план міра. Да? Це ж уявіть, наскільки для нього цей захід був неприємний, м'яко кажучи, що він змушений був сам виходити і оту маячню говорити. І, до речі, він цим зіграв нам, хотів він чи не хотів, скоріше за все ні, дуже гарну роль. Тому що перед самим самітом він показав дійсне своє обличчя. Без прикрас, а таке, яке воно було в 2014 році, потім в будь-якому іншому, ультиматуми, псевдоісторія. Але тут мені дуже сподобалося, що він скиглив, що зніміть і санкції. Да? Міри і санкції, да? Тобто болить. А якщо подивитися на саміт як на такий, то я його знову ж таки не хочу розглядати окремо. Він був в рамці заходів, які були про Україну, для України і в ім'я України. Це G7 в тому числі. Тобто от ці всі заходи, які показали, що світ від України не втомився. Світ втомився від війни, і світ, я бачу, почав втомлюватися від Путіна. Тому що і реакції були у політиків досить різкі стосовно того, що він говорить. Я уявляю, що було в кулуарах. В кулуарах, кажуть, теж були нюанси в оцінці діяльності Російської Федерації. З іншого боку, ще те, що ми з вами говорили, мене дуже тішить те, що не збулися прогнози зарубіжних експертів, які розповідали, на самітні там приїде дуже мало людей, 70 там їх плюс, да? А насправді приїхало 100 плюс. Да? Про те, що він буде 2 дні, він буде безрезультативний, ну, 1 день і безрезультативний Камінюке. Ну це теж не справдилось. Це великий успіх. І з іншого боку, я вважаю, що ключовим моментом є те, що ми, не дивлячись на дуже агресивну позицію Російської Федерації плюс Китай і примкнувши, ми все-таки провели цей саміт і зберегли ініціативу. Тому що, наскільки я зрозумів, у Камінюке і в виступах учасників формула миру України, вона залишається стрижнем, на який можна одягати якісь концепти, але які не мають суперечити цій формулі. Тому я думаю, що ми дуже багато зробили. Чи достатньо для того, щоб встановити справедливий мір? Ні. Тому що задача така не стояла. Стояла задача максимально привернути увагу всього світу або тієї частини, яка готова звертати увагу, і на основі цього напрацювати план, про що говорив Зеленський на своїй прес-конференції. Напрацьовуємо план, і потім разом, тут не батька бити, тут я не знаю, як його назвати, примушуємо Російську Федерацію до спілкування спочатку і до виконання цього плану. Я так це бачу. Тому, якщо розкласти це все по поличкам, то я сказав би, що це позитивний захід, і він був успішним. Власне, серед тих країн, які були присутні, на жаль, деякі країни утрималися від підписання основних, так, от цих 3 пунктів. Отож, це Арабські Емірати, Індія, Бразилія, Саудівська Аравія, Мексика, Індонезія, ПАР та Таїланд. Власне, Саудівська Аравія, власне, перед тим президент їздив до них, він спілкувався з першими обличчями цієї країни, але бачимо, утрималася. І окрім того, що ще і сьогодні, власне, свої підписи відкликали Ірак та Йорданія. Чи очікували ви такого, власне, повороту подій?
Ну, що відкликати, я не очікував, чесно скажу, тут брехати не буду, але із логіки цього документу, маю на увазі підсумкового документа, це відкритий, знову ж, вибачте за тавтологію, документ, в якому можна додаватися. Тобто логіка процесу говорить, що можна і скасовувати. Наскільки це порядно з точки зору тієї чи іншої країни? Ну, тут про мораль в політиці дуже важко говорити. Можливо, це наслідки консультацій, вже які відбулися вдома. Тобто про це президент казав, що до цього комюніке можуть долучитися навіть ті країни, які не були на саміті, і з ними ведуться консультації, вони можуть додатися в будь-який момент. Тому, ну, двоє пішло, четверо прийде, умовно. Да? Ну, це процес, і він відкритий процес. Це ж не те, що, як казали в радянські часи, що колхоз – діло добровольне, да? Тільки там з нього втекти не можна було. Тому ми демонструємо відкритість і повагу до різних позицій, на відміну Російської Федерації. Тому що там у них є одна і генеральна. А у нас, до речі, дискусії лунали. І під час цих двох днів були різні оцінки. І люди могли, тобто представники країн могли підписати, могли не підписати. Це нормально. Ну, тут же ми повинні розуміти, що ж, ну, світ клином над Україною не зійшовся, на Україні, да? Тому що, наприклад, там у Саудівської Аравії є якась візія, що на їхньому майданчику буде якийсь там саміт майбутній, можливо, або ще якийсь. Да, вони не хочуть поки що перегрівати ситуацію. В Мексиці, якщо не помиляюсь, вибори були. Там, якщо не помиляюсь, перший раз жінка прийшла до влади, там у них все досить, ну, експресивно, як для Мексики. Да? В Індії теж вибори тільки пройшли, і їй не потрібні якісь потрясіння, особливо на плані того, що вони Росію розбивають в плані ціни на нафту. Да? Ну, у кожного своя причина. Ну, як кажуть, якщо треба привід, то кожен знайде цей привід. Але і та кількість, яка є, вона велика. Тому що от порівнюють зараз, наприклад, опоненти кажуть, ну дивіться, тут підписало умовно 80 країн, а резолюцію ООН підписало більше. Я вважаю, що це некоректне порівняння, тому що на цьому саміті треба було проявляти політичну волю і хоробрість. Коли на тебе тиснуть з усіх боків, а ти гнеш свою лінію і плануєш брати участь у встановленні справедливого миру. Тому тут непростий процес. І я ж знову вже повторююсь, ми на початку серйозних і перипетій, і конфліктів, і дискусій. Тому що так війну дуже легко розпочати. А закінчити її тим більше справедливий спосіб, це дуже непросто. А просто, знаєте, не дивлячись на усі перипетії внутрішні, мене, чесно кажучи, здивувало, що хтось утримався, тому що перед тим безпосередньо, чому саме оці з 10 пунктів формули миру української, так, лише 3 були винесені на перший саміт, тому що вони говорили, що українська сторона це розповідала, що це такі найбільш, ну, скажімо так, це догми сьогодення взагалі світу мали би бути. Це ядерна безпека, це продовольча безпека і це звільнення полонених і повернення, власне, українських громадян, дітей, та, власне, повернення в Україну. Тобто мали би об'єднатися країни, але ми бачимо, що утрималися. Власне, якщо навіть говорити вже зараз, говорять, і президент України говорив про підготовку до другого саміту миру. Перше питання, чи буде збільшено, на вашу думку, перелік, власне, питань, які будуть обговорюватися вже на другому саміті миру, чи буде просто підтвердження цих і, можливо, ще щось. Наскільки я розумів, план буде ширше, ніж ці питання. І я думаю, що там, ну, гіпотетично, можливо, я неправильно зрозумів, там уже буде розглядатися максимальна кількість пунктів, можливо, і вся формула миру. Тут я можу помилятися, але з того, що я чув від президента на прес-конференції і учасників саміту, виглядає так. І виглядає, що цей саміт має статися до президентських виборів в Сполучених Штатах. Тут є логіка. Але я впевнений в тому, що це дуже буде непростий процес. Тому що якщо ми бачимо, що на таких, як я, ну,
гуманітарних, богоугодних моментах, і то хтось незадоволений, хтось утримався, хтось підписав, потім забрав підпис, то я уявляю, наприклад, мій улюблений пункт – фіксація завершення війни. Або там повернення всіх територій Україні. Да? Ну, це ж прекрасно, прекрасно, але ж ми розуміємо, скільки списів буде зломано. І тут виходить, що вже доброї волі Росії не буде. І президент на прес-конференції сказав наступне, що в принципі Росія може розпочати перемовини в будь-який момент. Тільки для цього вона має почати виконувати норми міжнародного права, тобто вивести свої війська. І ми будемо з ними говорити. Але ж виходить, що без примусу не вийде. Тому кожен українець, я думаю, вважає, що час примушувати не Україну до миру, як це намагалися зробити, а все-таки треба примушувати Російську Федерацію. Ну, дійсно, напередодні саміту миру Путін вийшов із заявами, власне, як ви вже сказали, що Володимир Зеленський сказав, що цим самим він, що ця заява стала великою помилкою для Росії і є корисною для України. Окрім того, власне, воєнного злочинця Путіна можуть запросити на другий саміт миру, попри ордер на його арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом за звірства в Україні. Власне, президентка Швейцарії та головний дипломат вважають, що можна зробити виняток задля переговорів про мир в Україні. Далі цитата. Це можливо відповідно до наших законів. Звичайно, ми маємо робити це разом із Міжнародним кримінальним судом, але як держава, що приймає, можемо зробити виняток із цього. На вашу думку, якщо, в принципі, це не так вже і далеко, тобто, якщо ми говоримо про час до листопада місяця, до президентських виборів США, так, Сполучених Штатів Америки, літо, залишається літо, можливо, частина осені. Перше, все ж таки, чи якщо покличуть, приїде Путін? Знаєте, я думаю, що він не приїде, тому що він зрозуміє, у нього логіка, знаєте, своя. Він оце каже, я приїду туди, не погоджуюсь і вже не повернувся. Того, що легше буде його заарештувати там, навіть уже Бог з ним. Ну, він буде боятися все одно, тому що він не довіряє нікому, а тим більше союзникам нашим, да? Це якщо там будуть якісь гарантії, я не знаю, під що йому мається бути давати гарантії, але я дуже не хотів би, щоб до Росії ставилась як до якоїсь особливої держави. Це у нас дві держави такі люблять. Китай, що у них і мова, і все, вони такі особливі, до них не можна просто отак от звертатися, як до звичайної країни, так і Росія. Тому якщо серйозно, то якщо у світу вдасться примусити Путіна, і він буде їхати туди капітулювати, ну, чому б і ні? Я думаю, це буде нормально, і тоді йому можна дати гарантії, тому що по великому рахунку у нього є гарантії того, що до нього буде застосоване міжнародне право, і він зможе захищатися в суді в Гаазі. Ну, це якщо так дивитися, да? Але насправді, я думаю, що це такий боягуз, і там же ж по великому рахунку всі хочуть бачити Росію. А Росію може представляти і Медведєв, і хто завгодно, міністр закордонних справ, і ще хтось може. Це якщо капітуляція, то зрозуміло, що має там бути там представник. Ну, по великому рахунку, якщо не захоче Путін їхати, хай їде там, не знаю хто, Мішустін хай приїде. Ну, є кому їхати, да, насправді. Щоб, головне, щоб це Росія була, і щоб це Росія приїхала, скажімо так, під примусом зробити рішення, яке необхідне для всього світу, щоб війна припинилася в справедливий спосіб. Але це дуже непросто, тому що я не бачу механізмів на сьогодні пропрацьованих примушення Росії. Власне, на вашу думку, якщо все ж таки буде запрошена Росія, чи тому що зараз ряд країн не приїхало, зокрема і Китай, тому що вони зазначали, що на цьому саміті має бути і Росія, представники Росії, так? Якщо цей раз запросимо, Путін стане в позу, скаже, що я не поїду, там неможливо, навіть не надійшла. Це буде дзвіночком для Китаю. Власне, чи Китай буде тоді на другому саміті миру, на вашу думку? Я думаю, Китай узгоджує, вони узгоджують свої позиції. Я не скажу, хто з ким, але позиції будуть узгоджені. І тут буде важливіше, на якому боці на той момент буде Китай.
Якщо це будуть переконливі якісь аргументи і механізми, ну от просто гіпотетично, зараз я просто розумію, що є два механізми, про яких казав президент. Це Зеленський має на увазі на прес-конференції. Це дипломатичний і військовий. В дипломатичному зрозуміло, ми зараз це річ ще обговорюємо. Але тоді повинно для Путіна ще військове. А військове воно повинно бути, там я перефразую президента, там повинно бути достатньо і вчасно для того, щоб вирішити. Тому що обіцяти F-16 вже, ну скільки ж можна обіцяти, да? І якщо так буде і далі, то зрозуміло, буде недостатньо, буде невчасно, буде не так ефективно. Тобто це буде дуже багато втрачених життів. І можливо, якісь навіть частина території або в будь-якому випадку інфраструктура, все, що завгодно, забудова. Тому якщо Захід зараз вже зрозумів, що з Путіним по-доброму не вийде, і будуть посилені, і буде у всіх політична воля закінчити війну в справедливий спосіб, то можливо вони знайдуть механізми. Можливо, вони вже є, напрацьовуються. Просто я про них не знаю. Зважаючи на те, що Росія може будь-який вибрик зробити, то це дуже непроста задача насправді. До наступного саміту переламити Росію. Просто кликати її для того, щоб вона була? Ні, це не варіант. Я думаю, що українська сторона на це не піде 100%. Можливо, захочуть якийсь паралельний кейс зробити в іншому складі. Ну тоді ми теж не маємо на це йти, тому що це історія про те, що ми зараз застовбили за собою ініціативу і основу. А якщо ми підемо на інші майданчики, які не будуть спиратися на основу, на нашу, да, тобто на формулу миру, то тоді ми фактично в патову ситуацію потрапляємо. Тоді ми нівелюємо повністю те, що ми зробили вчора-позавчора. Серед усіх інших заяв, знаєте, запам'яталася цитата прем'єрки Італії Джорджії Мелоні, яка сказала про те, що якщо Росія не погодиться з умовами саміту, ми примусимо її здатися. От, власне, така заява. Як може світ примусити Росію здатися? Що саме має зробити? Тому що зараз ми всі знаємо, що йде мова про 14-й пакет санкцій. Якщо я не помиляюся, Німеччина поки що не погодилася. Шольц виступив заяву про те, що зараз йдуть якісь певні консультації. Санкціями чи, можливо, іншими речами світ зможе примусити Росію здатися? Мені потрапляло сьогодні на очі, я не пам'ятаю хто, один із ваших колег сказав, що там не зовсім правильний переклад у цьому. Забув хто, там він дав повний переклад, він цю мову класно знає, то там трошки не так це звучало, але все одно. Да? Якщо ми беремо термін примушувати, тому що він звучав на цьому саміті досить часто, і від нашого президента теж. Як показала практика, якщо цивілізований світ хоче зробити боляче і швидко, він це робить. От ми бачимо, наприклад, бездоларова зона Російська Федерація. Прекрасно звучить, прекрасно. Да? Запищали, забігали, сказали, що в юань будуть переходити. Ну, хай переходять в юань, тільки просто в Китаї про це не спитали. Да? І це ж такий крок, який дуже швидко буде мати негативні наслідки. Тобто він бере і відкидає Росію 90 роки. На секундочку тільки. Бабах, строїли, оказалось, знов на березі. Да? І вторинні санкції, да? Теж запищав Китай, каже, а що ви робите, це ж не красиво. А коли їм Блінкен казав, що припиняйте гратися в цю гру, обходити санкції, бо Сполучені Штати знайдуть механізм. Вони посміялися, каже, хорошо, начальники, і пішли далі торгувати. І прилітають їм санкції. Та це тільки початок. Сполучені Штати і цивілізований світ. А, до речі, ще по бездоларовій зоні. Там же ж було узгоджено курс і євро, і долара. Тобто не курс, а санкції саме по цим. Тобто була узгоджена позиція Сполучених Штатів і Європи. Це дуже непросто, да? Але вони це зробили. І якщо вони далі будуть саме такі санкції вживати, вже давно, не знаю, скільки ми про нього говоримо, мабуть, з 10-го або ще раніше пакета Росатом, да? Це ж теж Колондайк.
Якщо будуть грамотно перекриті оці всі сірі, якісь там кораблі, які перевозять сіру нафту, да, то є ж вже ініціатива їх відловлювати і не давати можливості їх там, щоб вони давали комусь гроші. Тобто можна і санкціями, але все одно я схиляюся до думки, що повинно бути це все в комплексі. Одні санкції, он приклад Ірану, да, вони не працюють. Якось худо-бідно, але ж вони ці БПЛА роблять, і ракети роблять, ядерну зброю скоро матимуть такими темпами, да? Тому що їх не руйнують в військовому плані. Якщо у нас оцей комплекс зійдеться і буде дуже жорсткий і безапеляційний, тобто без тих червоних ліній, що туди бити не можна. Ну добре, Кремль поки що бити не можна. Я зрозумів, це єдина червона лінія, яку Байден чітко озвучував. Да? Добре, ну хай постоїть. Але ж далі можна, і не тільки можна, і треба, і щоб це все було підкріплено і літаками, і ракетами, і політичною волею допомагати. Так, президент Сполучених Штатів сказав ту річ, яку давно від нього хотіли почути, що ми будемо з Україною до перемоги. І я думаю, що він сказав це в двох моментах, тобто в глобальному сенсі, а не до своєї перемоги на президентських виборах. Да? Тому... Ну, тут це від політичної волі. Це вже таке заїжджене кліше. Політична воля, ніхто не знає, як вона виглядає, тому що її рідко демонструють. Її імітують дуже часто, да? А от демонстрація, ну, Британія досить є гарним прикладом цьому. Країни Балтії, які передають нам останнє. Але ж є потужні країни, які можуть це питання вирішити, ну, дуже кардинально і дуже швидко. Ми дякуємо вам на цьому, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Отож, Олег Лісний, політичний експерт.